годинниках усі найцікавіші новини ранку оглянемо у випуску. Я Катерина Сирикова. Вітаю. 8 обстрілів українських позицій було минулої доби на фронті. Неподалік Красногорівки ворог атакував армійців зі 120-х мінометів і протитанкових гармат. Бив і по околицях цього міста. У штабі кажуть, серед тамтешнього населення минулося без постраждалих. Важкі міномети противник застосував і біля Новозванівки та Мар'їнки, а поблизу Широкиного гатив із гранатометів та кулеметів. Українські оборонці вдарили у відповідь. Бойових втрат серед особового складу об'єднаних сил немає. Наш кореспондент Ігор Левинок поспілкувався з військовими на передовій, докладніше у наступному матеріалі. Проїсходи все раптово, взагалі так, півчетвертого, 4 утра, в них як заположено це йде обстріли. Як зі стрілецької зброї, так і з крупнокаліберної зброї. Від 80-го до 120-го калібру. Позиційна війна така. Вчасно помітив активність супротивника, устиг урятуватися і дав здачі. А без того ніяк, кажуть армійці. Тільки вогонь у відповідь вгамовує ворога. Два дні так, тишина, а періодично пристрелюють прицельно. Повністю по наших позиціях. Бійці розповідають, що найменше один раз на тиждень окупанти б'ють по цій позиції з великих калібрів. Укріплення не витримують. Витримують люди, які знову і знову буквально вгризаються у цю землю. Безкінечні окопи і замість землі тут саме каміння. Все в камінні, то приходиться дуже тяжко. Не один час і не один день роботи. Це дуже титанічна праця, яка... Але кожен камінчик тут наш, рідний, і жодного метра ворогові більше не дістанеться. Каже ось цей хлопець Микола, йому 19 років. Сам із Донецька, коли почалася агресія проти України, йому було 12. Війна розбила його родину. 12 років я виїхав з Донецька з дідушкою і сестрою. Мама там осталась, а отець рідний в Харкові. І от живу з отцом. Це особиста трагедія, яку ворогові Микола не пробачить. Ще дитиною він запам'ятав український Донецьк, місто, в якому цілою була його сім'я, де він пішов у перший клас, місто, де відбувся фінал чемпіонату Європи з футболу, куди приїжджали зірки світової естради. Але тепер, каже, у Донецьку сумно. Ну, це не життя, це виживання. Маленькі зарплати, як би. Я не знаю, як там живуть люди. Я був коли на рідному поселку. Ну, я не знаю. Хочеться, щоб все встановилося. Микола усвідомлює, тепер він може потрапити тільки у звільнений Донецьк. А поки там панує ворог, шлях до рідного міста закритий. Але у парубка є заповітна мрія – повернутися туди переможцем. Певен, люди там зачекалися на Україну. Ну, ніхто не хоче війни. Із Донеччини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Підсумки першого дня. Сьогодні триватиме візит Володимира Зеленського до США. І поки у Вашингтоні ніч, оглянемо, які головні зустрічі вже відбулися, про що вже домовилися, Дмитро Анопченко усе розкаже. І якщо другий день президентський, а саме сьогодні о 9 вечора за київським часом буде розмова у Білому домі з Байденом, то перший був міністерським. В програмі передбачили розмови із керівниками ключових для України американських відомств. В Міненергетики, зокрема, домовились про спільне будівництво із американцями енергоблоку Хмельницької АЕС. Це пілотний проєкт, але в майбутньому хочуть звести ще 4 блоки. Думаємо, що інвестиції будуть складатись від 5 до 30 мільярдів доларів. Це серйозна, я вважаю, потужна перемога для обох країн. В НАСА говорили про співробітництво зі Штатами у проєкті, який вже здійснюється. «Антарес» – це ракета, яка запускає на орбіту кораблі із вантажем для Міжнародної космічної станції. Одну з її ступенів розробляло КБ «Південне». І здивуєтеся, але це правда, Зеленський запропонував НАСА, аби Україна приєдналася до програми дослідження Місяця. Ну і головна міністерська зустріч у Пентагоні із Ллойдом Остіном, керівником оборонного відомства Сполучених Штатів. Саме тут є про що поговорити і безпекова допомога, і оборонні контракти. Напередодні цієї розмови чиновники американської адміністрації називали пресі різні цифри, ну і під час зустрічі з українською делегацією пролунала остаточна 60 мільйонів доларів в рамках нової програми безпекової допомоги для України. І серед цього таки будуть додаткові джавеліни для української армії. Ну і у середу станеться головне, заради чого варто було летіти до Сполучених Штатів, перемовини з Байденом. Загадувати, як вони відбудуться, Зеленський не хоче. Подивимось. Скажу вам після всіх зустрічей.
А в чому точно впевнений, так це в тому, що обов'язково порушить перед Байденом питання щодо Північного потоку. Всі говорять, що він буде добудований, а ми ще поборемось над тим, як він буде працювати. І вже наприкінці спілкування із журналістами президент згадує, що 1 вересня не лише день великих зустрічей, а ще й день знань. Обоє батьків, він із першою леді у від'їзді, а дочці в школу йти. Ну, у нас вже така доросла донька Олександра, що вона, я думаю, точно зможе це зробити. Хоча я зараз став сумніватися. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Готовність президента Байдена обговорювати із Зеленським «Північний потік-2» підтвердили і джерела в американській адміністрації. У Вашингтоні нині міркують, як полегшити наслідки для України від запуску російського газогону. Таке повідомили у посольстві США у Києві в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу. Ми щодня працюємо над цим питанням з нашими українськими і німецькими партнерами. Це для нас важливо. В адміністрації Байдена чітко заявили, запуск «Північного потоку-2» невигідний не лише для України, а й для Європи. Я не знаю деталей і коли їх оголосять, але ми працюємо над тим, аби пом'якшити наслідки для України. Про готовність до консультацій із Україною щодо газогону заявили і в Європейській комісії. Та додали, Євросоюз, як і раніше, цитую, надає великого значення енергетичній безпеці України. Водночас, коли саме відбудуться консультації, поки що не повідомляють. Нагадаю, минулого тижня Вищий земельний суд Дюссельдорфа відхилив скаргу оператора «Північного потоку-2» і зобов'язав його бути незалежним від «Газпрому». 2075 випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 44 пацієнти померло, 925 одужало. Найбільше інфікувань у Києві, на Харківщині та Донеччині, зазначили у Міністерстві охорони здоров'я. Викладачі та школярі зобов'язані одягати захисну маску на вході до навчальних закладів. Це правило також стосується і батьків. Про це йдеться у постанові головного санітарного лікаря Ігора Кузіна. Згідно з постановою маскового режиму, діти можуть не дотримувати під час занять, але коли пересуваються між приміщеннями в школі, маски мають одягати. Виняток зробили для учнів перших четвертих класів. У МОЗі також рекомендують викладачам одягати захисні щитки під час уроків, їх обов'язково дезінфікувати. Для меншого скупчення дітей уроки починатимуть у різний час. Буде розведення. Наприклад, уроки розпочинаються в початковій школі о 8:10, в старшій школі розпочинаються о 9 годині. Звичайно, дітки всі знаходяться в одному класі, в одному приміщенні для того, щоб менше вони рухалися по коридорах і зустрічались один з одним. Наразі ми дуже задоволені, що дитина повертається саме до очного навчання, що діти будуть бачити один одного. Це дуже стимулює дитину до навчання в першу чергу, тому що дистанційне навчання не дуже ефективне, скажімо так. Не хочете вакцинуватися? Пишіть заяву на звільнення. Так мер Івано-Франківська Руслан Марцінків пригрозив працівникам міськради нещепленим від COVID-19. Посадовець дав їм 2 тижні, щоб зробити ін'єкцію. Винятки можуть бути лише для тих, у кого є протипоказання, які можна підтвердити довідкою. Нагадаю, раніше у Міністерстві охорони здоров'я зазначили, що вакцинація в Україні є добровільною. Рекордну кількість інфікованих на COVID-19 із початку пандемії зафіксували в Ізраїлі минулої доби. Майже 11 тисяч. Як повідомляють місцеві видання, більшість нових хворих – неповнолітні. Водночас заяв про скасування навчання в школах влада країни наразі не робила. Раніше повідомляли, що в Ізраїлі колоти третю бустерну дозу вакцини проти коронавірусу дозволили всім охочим і, зокрема, дітям віком від 12 років. 2 людей загинули, 10 травмувалися внаслідок обвалу автошляху в американському штаті Місісіпі. Обвал спричинили зливи, які приніс із собою ураган Айда. За словами поліцейських, водії просто не побачили, що частина шосе зникла, та продовжували їхати. Як наслідок, 7 автівок, одна за одною, впали в яму. Через обвал дороги в тамтешньому окрузі скасували заняття у школі.
17 загиблих та 20 травмованих. У Перу рейсовий автобус впав у провалля з 200-метрової висоти. За словами очевидців, під час падіння він кілька разів перекинувся. Сталося це рано вранці, що спричинило ДТП, з'ясовують. За останні кілька днів це вже друга масштабна аварія в країні. Минулої суботи у провалля впав автобус, що відвозив робітників. Тоді загинуло 15 людей. З Афганістану евакуювали 90% американців. Таке заявив президент США Джо Байден. Штати вже повністю вивели своїх армійців. Україні залишається ще зо 200 американських цивільних. За словами Байдена, їм допоможуть виїхати, якщо вони цього захочуть. Водночас він наголосив, що Захід притягне до відповідальності талібів, якщо ті заважатимуть свободі пересування. Раніше Байден назвав евакуацію із Афганістану надзвичайним успіхом. Переговорів із Талібаном не уникнути, вважає міністр закордонних справ Німеччини Гайко Маас. За його словами, це не означає, що країна офіційно визнає нове керівництво Афганістану. Утім, готова розмовляти з талібами заради вирішення, цитую, «практичних запитань». Задля цього Берлін може повернути до країни німецьких дипломатів. Від талібів у німецькому уряді вимагають поваги до базових прав людини. Режим надзвичайного стану на кордоні з Білоруссю хочуть оголосити в Польщі. Про такі наміри заявили в уряді країни та додали. Ситуація з мігрантами на польсько-білоруському кордоні є досі кризовою. А польський прем'єр Моравецький наголосив, Варшава має зупинити агресивні дії диктатора Лукашенка та запобігти провокаціям на кордоні. Нагадаю, минулого тижня Польща розпочала будівництво загородження з колючого дроту задля обмеження потоку мігрантів із білоруського боку. Музей-рекордсмен потерпає у Черкасах. Щільність експонатів на квадратний метр там вражає. Понад 50 тисяч унікальних археологічних знахідок розташовані там лише на 30 квадратних метрах. За таких умов не те, щоб екскурсії водити, а й навіть зберігати колекцію неможливо. Докладніше мої колеги. На унікальний музей у середмісті Черкас вказує лише ця невеличка табличка на вході до кінотеатру «Україна». І кожного ранку двері відвідувачам відчиняє Михайло Сиволап, його засновник та директор. Доброго дня. Доброго дня. У музеї понад 50 тисяч унікальних артефактів. Одне з нових поповнень – скіфський меч. Його Михайло Павлович напередодні отримав з реставрації. Так він виглядає. 2500 років йому. Одна реставрація була зроблена, але, як виявилось, видно, щось трохи недостатньо. Почались негативні процеси, тому віддали на повторну і їх усунули. Меч знайшли під час експедиції неподалік від річки Рось на Черкащині. Загалом, як і всі експонати музею. Щоправда, розмістити зібрання ніде. Музей має лише одну кімнату площею 30 квадратних метрів. Умістити в неї навіть скіфський меч – проблема. Такі речі повинні бути виставлені. Так, як же його все це? Зберігати експонати, як і приймати великі екскурсії, археологічний музей фізично не в змозі. Тисячі безцінних артефактів науковці зберігають у фондах. Та через вологу і грибок у приміщеннях вони можуть зникнути назавжди. Там всередині в поліетиленових пакетах все це, але все одно це дуже небезпечно. Рано чи пізно це відобразиться. Воно вже, бачите, воно вже пішов грибок. Це просто неприпустимо в фондах. Придатне приміщення знайшли, але вже цілих 5 років і науковці, і міська влада намагаються оформити будівлю під музей. Та поки що марно. Це архітектурна пам'ятка у центрі Черкас, колишній маєток грабаря Майбороди. Саме його місто і планувало під розміщення археологічного музею. Та от власник будівлі не поспішає передати її до комунальної власності. Зараз у цьому маєтку розміщується структура Держпродспоживслужби, а сама будівля на балансі Міністерства охорони здоров'я. У Черкаському міськвиконкомі запевняють, усі необхідні документи, аби прийняти на баланс маєток, підготували. Міською радою прийнято рішення про згоду на прийняття. Це вже документ, який засвідчує те і ініціативу, і готовність міської влади прийняти даний об'єкт. Та от чи погодиться МОЗ віддати будівлю, чиновники не знають. Написали запит, але відповіді ще не отримали. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаси. У швейцарських Альпах із пасовищ спускали корів, бо літній сезон завершився. Деяку худобу транспортували навіть гелікоптерами. Більше про пригоди тварин дивіться у сюжеті. Thank you.
Літо закінчилося, а це означає, що худоба з високогірних пасовищ швейцарських Альп повертається до ферм. Близько півсотні пастухів гнали понад 1000 корів униз. Саме там і розташовані їхні фазенди. Так відбувся щорічний традиційний спуск корів перед початком зимового періоду. Пастухи розповідають, спустити таку кількість худоби з висоти майже 2000 метрів – завдання непросте. Тому за стадом треба постійно пильнувати. Особливо за тими коровами, які долають цей шлях вперше. Для мене ці спуски – це дійсно щось незвичайне. Мої корівки цього літа вперше опинилися на альпійських пасовищах, тому це особливий момент. Та не вся худоба змогла спуститися самостійно. Декого перевозили. Для цього замовляли вантажівки та навіть гелікоптери. Причиною є травми. Пастухи кажуть, такий спосіб транспортування коштує чимало, проте є максимально безпечним для худоби. Особисто в мене 16 корів. Для однієї з них ми замовили вантажівку. Тепер усі вони перебуватимуть на моїй фермі. У Швейцарії корова є справжнім символом країни. Фігурками цих тварин прикрашають готелі, ресторани та просто житлові будинки. Це через сироварство, яке в країні називають білим золотом. Саме тому для тамтешніх виробників сиру якісне коров'яче молоко чи не найголовніше. Для цього потрібні гарні пасовища, а в Альпійських горах багато вологи і ґрунтові води залягають високо. Через це швейцарські корівки постійно мають змогу споживати соковиту зелену траву. Володимир Кулаков, новини, телеканал Інтер. Капібари знову атакують. В аргентинському Буенос-Айресі цих гризунів дедалі більшає. Тварини цілими групами ходять вулицями та знищують рослинність. Місцеві мешканці скаржаться на них, однак вдіяти нічого не можуть. Згідно із законом, капібарів чіпати не можна. Нагадаю, минулого тижня нашестя гризунів зафіксували в одному з районів провінції Буенос-Айреса – Нордельта. За два тижні SpaceX спорядить туристів у космос. Екіпаж уже прибув на базу компанії Ілона Маска. Політ запланований на 15 вересня. Весь цей час члени екіпажу готуватимуться до подорожі та здійснять тест-драйв на багаторазовому космічному кораблі Crew Dragon. Екіпаж Inspiration 4 стане першим, участю якому візьмуть лише цивільні. Очікують, що космічний корабель дістанеться орбіти, після чого повернеться на Землю та сяде у межах Атлантичного океану. І на цій новині ми завершуємо. Як розвиватиметься події, дивіться у випуску о півдні. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра зранку.